На Прикарпатті продовжують виявляти недобросовісних роботодавців, які вдаються до тіньової зайнятості. Зокрема, мова йде про таких, які виплачують зарплати в конвертах або ж користуються послугами найманих працівників, не уклавши з ними офіційних трудових договорів. Від початку року інспектори навідалися на чверть тисячі об'єктів, влітку здійснили більше сотні візитів. Які порушення виявили та що за це світить роботодавцям – далі у сюжеті. Торгівля, ресторани та готельний бізнес – сфери, де найчастіше грішать роботодавці. До прикладу, у ході перевірок навіть на 50 об'єктів торгівлі виявили 84 неоформлені працівники. З них 67 згодом таки уклали трудові договори. Якщо говорити десь там по державі, якщо говорити по нашій області, воно в середньому 30-40% все-таки працівники працюють і отримують заробітну плату в конвертах. Після перевірок додатково оформлено 144 найманих працівники. В кожному торговому центрі, можна сказати, 1-2 неоформлених працівники було виявлено в ході інспекційних відвідувань. Нагадаємо, з 1 липня управління Держпраці спільно з податківцями проводили інформаційну кампанію з легалізації праці – та після роз'яснень навідувалися з перевірками. Проінспектували більше сотні роботодавців. У результаті офіційно влаштувалися майже 150 найманих працівників. Знайшли більше 200 нелегальних працівників. Найбільше нелегальних працівників – це є сфера громадське харчування, тимчасове розміщення, тобто це є готелі. Далі це в нас є оптова та роздрібна торгівля, далі в нас є надання інших послуг, також сюди ми віднесли і будівельну галузь. У нас фактично кожен місяць плюс 20% приріст повідомлень податково про прийняття на роботу нових працівників. До речі, за допуск до роботи без оформлення трудового договору та за виплату зарплат у конвертах передбачено покарання гривнею. Та не для всіх роботодавців. Підприємці першої, третьої групи оподаткування спершу обійдуться лише попередженням. Але за повторні порушення уже всім світить чималий штраф. Підприємці, які на загальній системі оподаткування, сплачують 10 мінімальних заробітних плат, це 60 тисяч гривень. За повторне порушення протягом 2 років доведеться сплатити 30 мінімальних заробітних плат, що становить 180 тисяч гривень. Наразі у ході перевірок в управлінні Держпраці склали приписів на 1,5 мільйона гривень. Та це пояснюють не кінцева цифра, адже переглянули не всі справи. Та і роботодавці можуть оскаржувати рішення інспекторів.